Майже 50 років ця ялинка росла на території заводу колишнього кінескопу. Ділянку, де росло дерево, орендує приватна фірма. Там запропонували подарувати безкоштовно цю ялинку, яка буде стояти в центрі міста. Місто звернулося. Там тому році зверталося, нам було жаль. Ну, а зараз вирішили, що треба віддати. Коли ми ту будівлю купили, вона вже була, але була так менше два рази. Сюди приїхала спеціальна техніка, спершу ялинку зрубали. Зустяжки зробили, вчепили, зараз держи клина, бензопилою і всі діла, все, ялинка не в машині. Потім за допомогою крану 16-метрове дерево поклали на причіп. Тут неіснуючий резервуар стоїть, і він буде демонтовуватися, і шкода таку ялинку зрізати. Тому запропонували поставити нам її в центрі Львова. Власники звернулися, запропонували цю ялинку, бо кореневої системи немає такого, як на ґрунті, бо там стоїть водойма бетонна, стоїть каркас такий бетонний. Привезли головну ялинку до оперного театру. Тут її поставили на спеціальну конструкцію. Впродовж 2 днів дерево будуть прикрашати іграшками та ілюмінацією. Традиційне відкриття новорічної ялинки відбудеться 18 грудня. Ось тут на площі перед оперним театром стояти ялинка буде до 25 січня. Після демонтажу дерево повезуть на утилізацію та використають для опалення в міських котельнях. Лілія Гончарук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.